знаходиться, коли композитори тут знаходяться. Руслан Квінта та сьогодні серед нас в залі. Руся, ми тебе дуже любимо! Для тих, хто тільки знайомиться, він музичний продюсер проєкту «Голос країни діти» та «Голос країни дорослі». Ваші овації, вся музика, яка звучала на проєкті. Руслан, це завдяки тобі і всій команді музикантів. Всі пам'ятають пісню «Одна родина за сто», «Одна родина за сто», «Одна стрічина, що додому йшла сама», «Одна любов на все життя», «Одна журба до забуття», «І Україна, бо в нас рідної нема». Саме Руслан допозитив цієї пісні! Я чекаю, коли в тебе будуть твої сольні концерти, на яких можна буде прийти.